Черговий перенос у судовій справі активіста вуличного фронту Дем'яна Ганула. Як і на минулому засіданні, був відсутній потерпілий поліцейський. Офіційна версія – відрядження правоохоронця до Києва. Таким чином, засідання суду перенесли на 19 жовтня. Дем'ян Ганул підозрюється у нападі на співробітника поліції під час зриву концерту Ірини Білик у червні. Потерпілий зателефонував до суду, повідомив про те, що він відбуває у відрядження до міста Києва, тому не зможе бути присутнім в сьогоднішньому судовому засіданні. Суд, маючи такі відомості, завчасно повідомив учасників судового провадження, що потерпілий буде відсутній, тому вони відповідно теж не з'явились до судового засідання. Наступна дата була узгоджена з усіма учасниками судового засідання раніше, і тому воно відкладається до цієї узгодженої дати, до 19 жовтня, до 10 години.